Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Про те, як приймалася Конституція України у конституційну ніч, згадуємо із народним депутатом України усіх попередніх 6 скликань Ярославом Кензіром. Пане Ярославе, я вітаю вас у нашій студії. Доброго здоров'я. І хочу нагадати глядачам, власне, про те, що найбільш проблемними питаннями головного закону України, котрі приймалися з боями, були статті про приватну власність, про державну мову і про державну символіку. Ухвалення останньої статті 20-ї, що стосується українського прапора, державного гербу та державного гімну, було чи не найдовшим конституційним процесом. Ця 20-та стаття приймалася усю конституційну ніч. Як це було, дивимося на екран. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. Державний прапор України – синьо-жовтий стяг із двох великих горизонтальних смуг. Головним елементом державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого в дужках «Малий державний герб України». Великий державний герб України встановлюється окремим законом. Державний гімн України – національний гімн на мелодію Вербицького. Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Тому що вже, будемо казати відверто, з точки зору нашої економіки, ми понесли величезні затрати. Не можемо ми сьогодні зводити рахунки і шукати правду крові. І не це прикрасить наш прапор. І не будемо піднімати те, що недобре з тої сторони, і те, що недобре з тої. Нам випала доля прикрасити той, під яким ми прийшли. От кричать наші товариші ганьба. Так от, моя мать в своє время була схвачена мертвим поліцаєм. Ти живі нього! І забив на спорний пункт з жовтої голови пов'язки. І забив на тому що купила справку, що больна туберкульозом. Какой туберкульоз? Шановні колеги, не піддавайтеся на провокацію, спокійніше. Герб, якому тисячу років, який зародився в державі князя Володимира, він не винуватий з того, що він пройшов через криваві конфлікти громадянські в нашій історії. Нужно держать в одній руці символіку, другу Конституцію, всю Верховну Раду. Що сьогодні для народу України дороже? І я знаю, що після цих слов дивідендів я собі не заработаю. І завтра вся Донецька область буде знати, що я йшов проти своїх избирателей. Но виходу сьогодні у нас просто нет. Давайте к разуму взаймем друг друга. Я хочу, щоб ви, шановні комуністи, соціалісти, демократи, рухівці, незалежні, проголосували і показали, що ви більші патріоти, ніж міністри, яких нема сьогодні. Я прошу вас це зробити. Доведіть, що голосування по символіці – це не голосування по символіці. Це голосування за нашу державу. Демократичну, правову, за її існування. І що ви більші патріоти, якщо ви прихильники парламентаризму, парламент встановлює все. Парламент. І ви є прихильники парламентаризму. Доведіть, що ви це здатні зробити. Пане Ярославе, ви, власне, на власні очі бачили, що відбувалося у сесійній залі у далекому 1996 році. Чому, на вашу думку, так складно було знайти консенсус? Адже всі розуміли, більшість політиків, що потрібно було приймати Конституцію. Пані Наталі, от в першу чергу мені хочеться сказати, з мого погляду, дуже важливу річ. У цьому році, 28 червня, нашій Конституції, фрагменти прийняття, котрої ми щойно от спостерігали, виповнюється 18 років. І отак, образно кажучи, усі 18 років, це нібито повноліття, якщо брати людину, людина стає зрілою, дорослою, іде у світ. Так ось, у мене така асоціація, що Конституція наша ті 18 років прожила у такому занедбаному дитячому будинку, керівництво цього будинку, яке постійно глумилося над цією дитиною, Конституцією, яка прожила
І от по сьогоднішній день це була зневага, це було постійне порушення. А чому, власне? Адже цей документ це був визнаний як один із конституції правовими інституціями. Щодо 20 статті, якщо ви дивилися таймер, на який я постійно вмикав на камері, щоб потім колись через 18 років переглядати і орієнтуватися, коли почалася розгляд тої чи іншої статті, коли він завершився. Так ось, 20 стаття ми почали розглядати о 40 хвилин на нову добу, 40 хвилин на першу ночі. Завершили, 302 голоси ми отримали о 7 годині 2 хвилини. Ми трохи пізніше побачимо це відео. Зранку. Чому такий спротив був лівої частини проти 20 статті, яка визначала символіку української держави? Так. От зараз дуже гарно це пояснити. Якщо ми бачимо ці події на Сході, з чим в першу чергу вороги України борються? Чому вони протистоять? Вони приходять в Луганськ, в Слав'янськ, у Краматорськ, у Донецьк. Вони знімають державний прапор України. Бо символ, прапор, герб і гімн – це держава. Це ознака держави. І якщо їх немає, як символів на державних установах, немає держави. І тому ліва частина парламенту, комуністи, соціалісти, категорично противилися прийняттю саме у такій редакції, в такому варіанті 20 статтю. Дуже важливо хочу сказати, бо може потім не встигнемо, що ціною за той текст 20 статті, яку ми маємо в сьогодні Конституції, стала Кримська автономія. У первинному, так мовити, варіанті... От, власне, саме в 96-му році і появилася автономія. Так, так, так. Саме для того, щоб переконати депутатську групу Криму, а це було десь в межах 20 депутатів від Криму, щоб вони долучилися і підтримали 20 статтю, ми мусили піти на компроміс. Це цілу ніч йшли перемовини. Тобто декілька разів на голосування виносилася 20 стаття, але вона не набирала відповідної кількості голосів. 20 стаття голосувалася разів, десь 5 десятків разів голосувалася. Перше голосування по цьому варіанту 20 статті набирало десь 252 чи 251 голос, а треба було 300 голосів. Має бути конституційна більшість. І от після кожного виступу, після кожного... Знову-знову виносилось на голосування. Десь потрошки, по два, по три, по 10 голосів додавалося. Так ось, компромісом і ціною за 20 статтю стала зміна розділу «Кримська автономія», чого дуже вимагали кримські депутати і на загал ліва частина парламенту, щоб у Конституції був включений розділ «Автономна Республіка Крим». Це не було тоді, власне, помилкою? Це було, як казав, те, як виступав В'ячеслав Чорновіл тоді, і сказав, що ми, він дуже негативно сприйняв цей компроміс, бо він сказав, що ми закладаємо міну сповільненої дії. Якщо Кримська автономія у цьому варіанті Конституції мала свій статут, вона була просто рядовою областю. Там із певним невеличким якимось таким для задоволення морального кримська автономія. Таке визначення. До речі, комуністи ще й наполягали, щоб і Конституцію, власне, затверджувала Кримська автономія. У цьому варіанті, вдалося все ж таки відмовитися. В цьому варіанті, який голосувався, поставлений був на голосування вже вранці 28 числа о 7 годині 2 хвилини, якраз і вже значилося, що не Кримська автономія, а Автономна Республіка Крим, яка має свою конституцію, Але Конституція Криму, оце нам вдалося, якийсь рятівний варіант, так мовити, домовитися, що Конституція Криму затверджується Верховною Радою України. Цей компроміс, справді, за словами світлої пам'яті В'ячеслава Чорновола, став тою бомбою сповільненої дії, яка вибухнула ось у цьому році. Вона вибухнула була ще і в 92-му, в 94-му роках, коли там Мішкова обирали і так далі, і так далі.
От. І зараз ми пожинаємо плоди цього компромісу. Але те, що ми прийняли 20 статтю саме у такому, в такій редакції, в такому варіанті, звичайно, тут іншого бути не могло. Тому пане Ярославе, а от, власне, коли розглядали питання державного гербу, тобто розглядали питання саме малого герба, а затвердження великого герба і досі не відбулося. Чому? Великого герба і досі Україна не має. Було, я всі 6 каденцій пропрацював в комітеті з питань культури і духовності, і це була компетенція нашого комітету. Ми отримували безліч пропозицій, варіантів уже таких конкретних, які нам присилали художники, інші люди, які пропонували, але так воно чомусь різні обставини якось відкладали, відтягували цю ідею затвердження великого герба нашої держави. Я думаю, це вже наступні скликання парламенту, вже повернуться до цієї невирішеної до сьогоднішнього дня справи, і Україна буде мати і великий герб. Сьогодні ми користуємося тільки тим гербом, який усі знають, і всі до нього звикли. Ну і, власне, стосовно самого державного прапора, українського прапора, також не могли погодитися. Комуністи наполягали навіть свій варіант. Яким він був? Варіантів було дуже, дуже багато. Тут, на жаль, немає, не було у цьому відеоряді, що ви запропонували телеглядачу, наприклад, виступ депутата Болдарєва, який, ну, не соромився, ну, абсурдні речі говорити у дискусії, так мовити, про історичну місію синьо-жовтого прапора. Він казав, що синьо-жовтий прапор це ніякий, він до Східної України, він не має ніякого... Чи це прапор Галичини? Це прапор Галичини, це прапор бандерівців і так далі, і так далі. От. До речі, комуністи навіть наполягали червону смужку пропонувати. Комуністи пропонували свій, додати ще смужку червону або малину, все тільки, щоб не був синьо-жовтий прапор, бо він їх дратував, вони цього не сприймали і таке інше. Зараз уже 23 роки незалежності нашій державі, цього літа відзначатиме наша держава. Мені здається, що вже всі нормальні громадяни України, які в силу різних обставин і тих того зомбування ще радянського, зараз всі звикли. І от зверніть увагу, якої популярності от сьогодні по всій Україні, і там же ж на сході, набуває саме державна, набуває символіка. Державна символіка. Чому? І чому тоді і така війна була? Дуже тому, приємно, що українці нарешті зрозуміли, що це нерозривні поняття Україна, нація і символіка. Це уособлення держави як такої, її історії, древньої, красивої історії, драматичної історії. І слава Богу, і я тішуся, горджуся, що саме я був учасником того процесу, і також моя рука голосувала, і моя душа, моє серце голосували за 20 статтю і за Конституцію на загал. Ну, у нас зараз є можливість побачити на екрані, попросив наших режисерів, власне, як це сталося, як було проголосовано, підтримано цю 20 статтю уже зранку. Овації, настрій тієї частини парламенту, яка бажала Конституції. Ну, і зрештою це сталося, воно ж тривало всю ніч, це обговорення. 7 година, 2 хвилини, 302 голоси. Конституційна більшість. Нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті. Тяжко говорити, бо сльози навертаються. Ну, ми виграли. Пане Ярославе, ну що, власне, ви відчували в той момент, оскільки ви стояли по другу сторону об'єктиву, оскільки ці всі історичні події ви знімали тоді на камеру у сесійній залі?
Які були ваші враження? Ну, звісна річ, що не тільки я. Якби повністю передивитися, так мовити, розширений матеріал про перебіг Конституційної ночі, то телеглядач побачив би, що не тільки я відчував і наївно сподівався, але і мої колеги, і не тільки депутати народні, а і у суспільстві пересічні громадяни, нам усім здавалося, що прийняття Конституції завершує, і воно справді, він завершував процес становлення української держави. Україна отримала паспорт як держава. Бо до цього часу, до 28 червня, ми жили по перелицьованій, доповненій, латаній-перелатаній Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Республіки. Це було несерйозно, що Україна вже в 91-му році прийняла акт незалежності, підтвердила його на референдумі 1 грудня 91-го року, і аж в 96-му році, от 28 червня, ми спромоглися прийняти Конституцію. Нам наївно бачилося майбутні перспективи, що сам факт прийняття Конституції, він сам по собі вирішить усі наші проблеми. Ось Конституція буде за нас усіх працювати. Життя показало, розчарувало нас дуже і дуже. Що якби, як я інколи жартую, чи кажу, що якби Конституція навіть віршованим текстом була виписана, вона сама по собі нічого не зробить. Суспільство мусить навчитися жити по Конституції, шанувати кожне слово, кожну думку, яка закладена у тексті Конституції. І тоді і Конституцію повинні шанувати, починаючи від президента, від особи президента, завершуючи в найвіддаленішій від столиці, від сесійної зали, в якомусь присілку, хуторі чи селі України, пересічним громадянином. Так Конституцію шанують в усіх демократичних цивілізованих державах. Тоді є порядок, є лад, наводиться, зникає корупція, зникає хабарництво. Ну, сподіваємося, що ми отримаємо, власне... Процвітає демократія, процвітають права таку людини. Таку картину, яку ви малюєте нам, оскільки ми вже побачили, наскільки сьогодні українці шанують державну символіку. Хотілося б вірити в те, що і Конституція також, кожну букву Конституції буде дотримуватися. Життя робить, вносить свої корективи. І те, що ми бачимо сьогодні, що стосується національної символіки, люди йдуть під кулі за прапор, за гімн, за герб нашої держави. Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Ярослав Кендзюр, народний депутат України попередніх скликань, був гостем нашої студії. Залишайтеся і далі на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою. На все добре. We'll be right back.